Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. 21-й тур було перенесено на середину тижня, і матч «Динамо» та «Колоса» його якраз і відкривали. Київське «Динамо» після поразки у Дніпрі обов'язково повинно було реабілітуватись перед власними вболівальниками. Ну а «Колос» дуже непогано почав весняну частину чемпіонату із 2 поспіль перемог і вже фактично однією ногою перебуває у топ-6, тож як відбувались події цього матчу, давайте з вами дивитись. Ну і друзі, не забувайте про класну пропозицію від наших партнерів Parimatch, які дарують вам бонус у 2500 гривень. Усі деталі за посиланням під цим відео. Перемогти і повернути собі друге місце у турнірній таблиці – таким було завдання. На матч проти «Колоса» у київського «Динамо», ну а команда Руслана Костишина – в разі позитивного для себе результату могла собі фактично гарантувати місце у топ-6 на цей матч. Олексій Михайличенко зробив чимало змін у стартовому складі. 7 нових футболістів в порівнянні з матчем у Дніпрі. Дуже незвична, як для головного тренера київського «Динамо», ротація, але не його команда розпочала активніше цей поєдинок. Вже на 4-й хвилині падіння у штрафному майданчику «Динамо» Віталій Романов спершу показує пенальті за фол Караваєва проти Ілліна, але далі бачить, що лайнсмен підіймає прапорець і все-таки показує положення поза грою. «Колос» виглядав дуже агресивно на початку матчу, і ось атака, яка все-таки завершується ударом вихованця київського «Динамо» Володимира Лисенка. Він в дуже незручній ситуації приймає м'яч спиною до воріт у штрафному майданчику киян, але розвертається і пробиває такий у дальній кут. Викинувся Артем Шабанов, звільнив вільну зону позаду, і це дозволило Лисенку таки завдати удару. Вже на 31-й хвилині Микола Шапаренко пішов з поля. Шапаренко, який у цьому матчі вийшов в опорній зоні разом із Мохамедом Кадірі, але дуже часто губив свою позицію і вкрай легко вдавалось «Колосу» проходити якраз таки центр поля київського «Динамо». Ну і подивіться, як тепло по-батьківськи Олексій Михайличенко заспокоює молодого футболіста київського «Динамо». Аж на 40-й хвилині свій перший справді небезпечний момент створили футболісти «Динамо», і одразу ж його реалізували. Франсуоль скористався відскоком м'яча від стійки воріт «Колоса» і добив такий оближній кут. Ще раз дивимось, Карлос Депена пробиває неробочою правою ногою, м'яч влучає у стійку і Франсуоль добиває. Не було тут положення поза грою. Рефері послухав підказку арбітрів ВАР, які сказали, що не було офсайду в цьому епізоді. Ну і Франсуоль понад рік не забивав в офіційних матчах за київське «Динамо», і це його перший м'яч у цьому сезоні. Іспанець вийшов у стартовому складі, не грав він ні у матчі проти Ворскли, ні у матчі проти Дніпра-1, хоч і був в запасі. Ну і сьогодні отримав свій шанс, яким, власне, і скористався. Дуже жорстке зіткнення відбулось у центрі поля. Тут постраждали обидва футболісти, і Артем Шабанов, і Володимир Лисенко. Ще раз дивимось, йшли вони на м'яч, не дивились один на одного. Воно, як наслідок, дуже неприємне зіткнення, але Артем Шабанов і Лисенко, власне, матч продовжили. Ну а ось вже у компенсований час сталося вилучення у складі «Колоса». Дуже жорсткий підкат від Задоя і пряма червона картка. Віталій Романов навіть не чекав на підказку від арбітрів ВАР, адже перебував декількох метрів від цього дуже небезпечного підкату опорного півзахисника «Колоса». Ну і наприкінці першої половини матчу гості залишились у 10. –
1-0 після першого тайму «Динамо» все-таки зуміло забити до перерви, хоч і «Колос» виглядав вкрай непогано, особливо дуже агресивно команда Руслана Костишина розпочала цей поєдинок, високо пресингувала суперника, ну і чимало помилок в опорній зоні у киян виникало, але от все-таки «Динамівці» на класі десь витиснули свій момент, Франсоль, його гольове чуття зіграло роль у цьому епізоді, ну а як події розгортались вже у другому таймі, давайте дивитись. На другий тайм футболісти «Динамо» вийшли куди більш агресивними, і ось вже на 51-й хвилині Мікель Дуелунд нагадав про себе, пішов в обіграш на двох суперників, знайшов ударну позицію і обвідним ударом намагався поцілити у дальню дев'ятку, але точність трішки підвела. Колос навіть в меншості продовжував контратакувати, і ось такий вихід віч-навіч фактично із Бойком отримує Кужушко. Трішки зажував він м'яч у себе в ногах, але із паузою Віталій Романов таки зафіксував положення поза грою у гравця атаки Колоса. Дивимось на момент передачі, невеличкий рикошет від Артема Шабанова, і якраз коли віддавав пас футболіст Колоса, Кужушко таки перебував у положенні поза грою, не встиг він за динамікою і за цією передачею від Ільїна. Ну а власне на завершення цього епізоду Денис Бойко дограв до кінця і таки врятував свою команду. Ну так само там відзначимо, що і захисники допрацювали, не дозволили завдати повноцінного удару. А ось повноцінного удару дозволили футболісти Колоса завдати Віктору Циганкову і таким обвідним класичним для Циганкова ударом м'яч потрапляє у дальній верхній кут і це 2-0. В такому стилі Циганков вже не вперше забиває цього сезону, можна пригадати теж домашній для «Динамо» матч проти «Олімпіка», і тоді Віктор Циганков зрівняв рахунок дуже схожим за манерою виконання удару. Футболісти «Колоса» почали поспішати, і тут капітан команди Віталій Гавриш привіз небезпечну контратаку на свої ворота. Одразу ж він вибачається перед своїми одноклубниками. Саме він віддав ось цю неточну передачу, яку перехопив Віктор Циганков. Ну і був дальній удар від Франа Соля, з яким, щоправда, впорався голкіпер «Колоса» Волинець. Ще один контрвипад «Колоса». І знову Кожушко вивалюється віч-навіч із Бойком, цього разу переграє голкіпера київського «Динамо», але знову положення поза грою зафіксовано арбітрами. Знову-таки зовсім невеличкий, але офсайд, і тут відзначимо, що скористався допомогою Віталій Романов, він послухав підказку від арбітрів ВАР, які все-таки зафіксували положення поза грою. Ну і визначаємо, що тут вже система ВАР мала такий вагомий вплив на цей матч. Атака київського «Динамо» Караваєв вривається у штрафний майданчик, в один дотик лівою ногою направляє м'яч у дальній кут, але знову голкіпер «Колоса» Волинець врятував свою команду вже від третього пропущеного м'яча. Гості, навіть граючи в меншості, програючи 0-2, все одно намагались забити хоч один м'яч у відповідь. І ось така не зовсім вдала спроба, удар з лету, і м'яч летить дуже неточно. Багато вільних зон виникало позаду у команди Руслана Костишина, і цим динамівці могли скористатись. Георгій Цитайшвілі, який вийшов на заключні хвилини цього поєдинку, мав непогану ударну позицію, але пробив вище воріт. Ну і вже у компенсований час Віктор Циганков навіть двічі примудрився пробити, спершу головою, ну а далі вже ногою намагався добити м'яч у ворота «Колоса», однак завдати прицільного і потужного удару йому так і не вдалося, тому Волинець спокійно м'яч забрав. «Динамо» здобуває 3 очки в матчі проти «Колоса» і тимчасово, але повертає собі друге місце у турнірній таблиці.
Динамо здобуває дуже непросту перемогу 2-0 на НСК Олімпійському. До речі, на цьому стадіоні кияни у 2020 році зіграли вперше, адже гру проти Ворскли проводили на стадіоні Динамо. І повернення вийшло досить вдалим. Хоч і не настільки яскрава гра за ігровим малюнком, однак суха перемога над командою, яка однією ногою вже перебуває у топ-6. Отож, про свої враження від цього матчу пишіть обов'язково в коментарях. І не забувайте про класну пропозицію від наших партнерів «Парімач», які дарують вам бонус у 2500 гривень. Усі деталі за посиланням під цим відео.